Тобі подобаються ці колготки до туфель, чи одягнути прозорі? Все. Подобається? Можна? Привіт усім! Ви на каналі 402. З вами Мар'яна Заклінська, Микола Павлюк і програма «Афіша». Нарешті прийшла осінь до Івано-Франківська і до фортечних мурів Бастіону. Що нового у галереї? Дивимося далі. Це виставка картин із справжнього насіння. Називається вона, відповідно, «Зерня». Створила таку красу Ольга Федюк. Жінка каже, що її неймовірно надихає природа і все довкола. А це живопис від Тетяни Івасюк. Називається «Позитивно», як і самі роботи. Позитивний ракурс. Виставка живопису Богдана Кузєва «Відлуння». Богдан – учасник пленерів у Польщі та Болгарії. Перед нами презентує олійний живопис. А ще ж минулого тижня ми оголошували конкурс за репост афіші, дарували запрошення на двох до нового театру. Вистава «Спи спокійно». Переможницею стає Таня Надворняк. Вітаємо! Що ж із щасливчиком, котрий піде на виставу нового театру безкоштовно, ми визначилися. Ну, усіх запрошуємо 27 вересня о 18:00 на сцені театру «Ляльок». Спи спокійно. В Urban Space 100 21 вересня о 17:00 годині збираємося послухати Олександра Іваніну. Розказувати буде про те, як розвивати громаду у місті. Усіх мандрівників чекаємо 22 вересня о 18:30. Все. Адже ті, хто повернулися із Південної Америки, будуть нам розказувати, як вони там перезимували літо. А далі йдемо під лилик. 22 вересня, 19 година. «П'яний корабель» презентує збірку віршів Рафала Воячика «Незакінчений хрестовий похід». У філармонії 22 вересня о 18:30 вечір прем'єри від симфонічного оркестру. У краєзнавчому музеї фотопроєкт «Ветерани» від Саші Маслова. Це серія фотопортретів учасників Другої світової війни з Європи, Америки та Азії. Незвичність робіт полягає у тому, що автор, котрий останні роки проживає в Сполучених Штатах Америки, показав контрастність сучасного проживання ветеранів у різних країнах світу. У місті знову півмарафон. 25 вересня з 9 ранку біжимо дистанції 21, 10 та 5 кілометрів. Ну, реєструйтеся на сайті run.if.ua. Час біжить. На Чорновола 25 на другому поверсі – це приміщення дитячої художньої школи, виставка робіт Василя Красьохи. Цього тижня у кінотеатрах міста. Хто з вас батько? Це я. Дитина Бріджит Джонс. О, я все думала, скільки ж вас прийде. Аншлаг? Всі тут? З 15 вересня у кіно. А ми з вами не прощаємося, побачимося на найцікавіших подіях у Івано-Франківську. Це була «Афіша» з Мар'яною Заклінською та Миколою Павлюком. Всім смачно. Ти що, не будеш їсти?